Шановні, зараз нас чекає ще один гість, ми з ним поспілкуємось. Він приїхав усього лише з Польщі, із Варшави, польський аналітик. І не лише аналітик, а я би сказав, ще і великий друг України, волонтер. Він приїхав з дослідницькою місією, тому що чим ще займатися аналітиками, як не досліджувати життя і загалом те, що відбувається в Україні, а нагадаю, в Україні відбувається війна. Так от, ця людина, окрім того, що приїхала з робочим візитом, він усього-навсього привіз нашим хлопцям ще й машину і побував безпосередньо на передовій. Аналітик Центру східних досліджень з Варшави, пан Якуб Бер в нашій студії. Радий бачити, Якубе. Вітаю. Якубе, ну, певно, трошки, щоб глядачі зрозуміли, чим ви займаєтесь і чим ви займаєтесь в Україні, от, то варто поговорити про те, що таке Центр східних досліджень, який саме сегмент цих досліджень опрацьовуєте ви. Ну, але давайте почнемо все ж таки з ваших вражень. Ви вже не вперше в Україні і не вперше, власне, на лінії бойового зіткнення. От з чим ви приїхали, які враження у вас цього, я думаю, далеко, ще не останнього вашого приїзду в Україну? Да. До речі, я зараз тут як приватна особа, тобто на відпустці офіційно. Ага. Відрядження буде... Ну, от так наші друзі в Польщі проводять відпустки. Да. Я приїхав зустріти моїх друзів із Збройних сил України, які зараз на Запорізькому напрямку. Я їм допомагаю від початку війни. Можу сказати про мене, що я волонтер, це може забагато сказати, але ну, я допомагаю постійно, це постійна якась допомога, я не маю ніякого фонду великого, це така робота задоволення потреб окремих солдат, там макс до рівня взводу роти. Тобто це не якась велика масштабна робота, але вона постійна, регулярна, відбувається від початку війни. Ну і ми разом збираємо кошти, відправляємо щомісяць, щось відправляємо в Україну до хлопців на передову. Якщо говорити про зараз складні стосунки, ми поговоримо ще про це, про стосунки між Польщею і Україною, що в Польщі думають про Україну, що в Україні про Польщу. Але якщо продовжувати цю волонтерську тему, що можна сказати про волонтерський рух у Польщі? Ну от ви так скромно не називаєте себе волонтером, хоча усього-навсього привезли машину, от безумовно, подяка. От, скажіть, а скільки у вас таких тих людей, котрі не називають себе волонтерами у Польщі, але тим не менш, по суті, займаються волонтерською роботою? Мені здається, що їх багато. Це тяжко порахувати. Специфіка волонтерства у Польщі зараз є така, що у нас немає великих фондів допомоги Україні, як, наприклад, не знаю, якийсь польський «Повернись живим». Так, такого немає. Вся ця робота, вона побудована на основі особистих релацій, особистих зв'язків. Тобто це таких людей, як я, є багато. І це, мені здається, що це, ну, навіть вчора я бачив у електронній пошті якогось листа від знайомих, які збирають теж, наприклад, гроші на медичний рюкзак, на Херсонський напрямок. Тобто ці такі невеликі збори, вони постійно відбуваються, і люди донатять. Так що ця робота відбувається постійно. Ну, давайте тепер поговоримо, власне, про вашу професійну зайнятість. До речі, я от побачив, що ви писали для Інституту дослідження війни американського, ваша робота з Попасної та Бахмуту про вагнерівців. А, я навіть не знав, що воно... Ваше дослідження. От, ну, я знайшов. Ну, це про рівень аналітики. Давайте поговоримо про стосунки між Польщею і Україною. І, безумовно, ми не можемо обійти оцю ситуацію з фермерами.
фермерами, дуже болісно в Україні її сприйняли, тому що Польща, ну, одна, власне, це одна з перших країн, яка заявила про от, просто абсолютну підтримку України, і ми дуже вдячні нашим польським друзям за ту допомогу, яка от з перших секунд вторгнення, да, от, почала надходити. Але оця ситуація з фермерами дуже сильно, ну, вдарила по цих стосунках. Що там відбулося? Це російська агентура, це якісь політичні недруги в Україні, в Польщі, хто за цим стоїть, чи що ми знаємо? Та я думаю, що все разом. Тобто, головне, це, на мою думку, це внутрішні проблеми польських фермерів. І плюс польська внутрішня політика, це головне. Питання в тому, що ці фермери, вони протестували не проти України, а проти Європейського Союзу, насправді. Тобто це були протести проти так званого «зеленого ладу». Наскільки я розумію їхню аргументацію цих фермерів. Ну, я говорю, наприклад, щоб дати приклад, я говорив колись з одним фермером, який приїхав до Варшави протестувати. Це було якось у лютому цього року. Я просто спитався його, в чому проблема. І він мені сказав так, що у нього є невелике господарство, він вирощує малину. Так. І раніше було так, що він десь у березні він вживав якийсь там один засіб охорони рослин, охорони малин, і це вистачало. Тобто це був доволі якийсь міцний, міцна хімічна речовина, і це вистачало на цілий рік. А зараз Євросоюз дав нові якісь правила, і йому треба ці засоби захисту рослин стосувати, не знаю, 2 або 3 рази на рік. І це суттєво збільшує кошти продукції. Тим часом виробник малин з України, він таких обмежень не має. І він привозить в Польщу морожену малину, і просто він не може з ним конкурувати. І в цьому проблема, так? Тобто там є якась реальна проблема економічна, і вокруг цього побудувалися всі там емоції, погані емоції, складнощі політичні перед виборами. Але, а, ще й вибори. Так, да, що було в жовтні у нас вибори пізніше у квітні цього року були. Уряд місцеві вибори, так. Так що там був виборчий цикл, плюс ці, ну, реальні проблеми фермерів, які не можуть конкурувати. Вони їхня діяльність, їм треба всі правила Європейського Союзу дотримувати, а українським фермерам не треба. І дуже коротко в цьому проблема. Якоби, тут якраз те, що нас і бентежить. Якщо польські фермери виступають проти якихось норм, котрі вводить Євросоюз, то якось не той кордон вони обрали для протестів. Якщо вас не завдалі, можна на західний кордон, там, врешті-решт, безвіжжя, можна в Страсбург з'їздити, сісти на трактор і з'їздити в Страсбург, в штаб-квартиру. До речі, там протести на німецькому кордоні, вони теж були. А, теж були, так? Да? Не так масштабні, але просто вони, ці наші фермери, вони вирішили, що просто як вони вийдуть на український кордон, тоді всі про це почують. Ну, тому що до України прикута увага, тут зрозуміло. Так. А чи можна говорити про якийсь російський слід, тому що там був фермер, якийсь там начепив на цей трактор цей плакат антиукраїнський? Ну, я думаю, що це цікаво, що картина з цим фермером, з цим радянським флагом, вона тут обійшла всі ЗМІ в Україні. Mm-hmm. А у нас, ну, це, перепрошую, але це був якийсь один на мою думку, не треба на це звертати уваги. Тобто, це якась хвора людина. І таких людей, насправді, в Польщі багато немає. Якщо говорити про нинішній розвиток в Польщі, ця ситуація якось сприяла зростанню антиукраїнських настроїв? Ну, тому що, давайте дивитись на життя тверезо, антиукраїнські настрої, вони навіть в Україні є. Ну і в Польщі, безумовно, теж присутні. Наскільки великий цей сегмент?
Так, да, він є, він відчутний. Ну, я б не сказав, що він якийсь дуже великий. Це на мою думку, ну, важко сказати, скільки відсотків суспільства, але це не більшість суспільства, точно. Угу. Мені здається, що більшість суспільства зараз вона така, ну, їм байдуже до війни. Тобто вони живуть в своїх якихось справах, в своїх проблемах. І ця агресивна меншість, тобто вона невелика насправді. Але є, але вона є. Це може бути, не знаю, 10-20% суспільства. А якщо говорити про тих, хто займає беззастережно проукраїнську позицію, скільки таких і наскільки вони врівноважують? Ну, я думаю, що це десь є баланс. Отак, да? Тобто ці, які активно допомагають, які активно підтримують, я думаю, що їх буде більшість. Тобто більшість, ну, їх буде більше, як цих людей, налаштованих антиукраїнсько. Тобто маю зараз на увазі людей, які за допомогою фінансовою та військовою для України, плюс тих, які самі активно допомагають. Мені здається, що ця суспільна група, вона доволі велика. Зокрема, в великих містах, там, зокрема, ну, серед активної частини суспільства. Угу. А якщо говорити про ставлення до Росії, то які настрої, знову ж таки, у польському суспільстві превалюють? Тотально антиросійські. Тобто немає, мені здається, що, ну, ця людина, про яку я так неправильно висловився раніше, це одиниці, це буквально одиниці в польському суспільстві. І, ну, там нема, це не, я можу, це буде 1% суспільства, так. Якщо говорити про нашу перемогу, що означає, тут вже до вас як до аналітика, що означає наша, ну, для, ми то знаємо, що це в першу чергу безумовно звільнення наших територій, але в чому небезпека? В тому, що, ну, звільнення наших територій, ми їх звільнимо, це питання лише часу і ресурсів, ну і, на жаль, жертв. Але ж Росія, якщо вона залишиться, то вона залишиться от такою самою агресивною країною і, власне, знаєш, як недоросійська, недоімперія. Угу. І вона, небезпека нової війни, навіть якщо ми виженемо їх з своїх кордонів, вона завжди буде присутня. Чи є в польському суспільстві, а якщо більш розширювати, то, можливо, в Захід, ну, те, що я не люблю цього слова сполучення колективний Захід, але, ну, раз воно прижилось, то нехай буде. Чи є бачення, що має бути, статися з Росією, щоб вона перестала виточувати із себе агресію? Щоб ми перестали, після перемоги, перестали жити під ризиком нової війни, можливо, ще більш страшної. Чи є якась стратегія розробки, бачення, ну, умовний план Маршала, що буде отам за поребриком, що має там відбутись, і яка суб'єктність державна, чи кілька державних чи суб'єктності має виникнути на тій території? На мою думку, такого підходу немає ні в Польщі, ні в інших країнах Західної Європи, ні навіть в Україні. У нас, ну, не лише на офіційному рівні, це зрозуміло, що такі на офіційному рівні речі не озвучуються, але навіть в аналітичному середовищі. Ось, я дуже здивований, що такі речі не обговорюються. Ну, або якщо обговорюються, то на рівні якихось так. Ну, от просто, ну, про це поговорити. Є чудова у вас робота фонду «Поверніть живим», їхнього аналітичного відділу, так. І там було дослідження, що робити з Росією після війни. Але на Заході такого підходу немає. Ніхто про це не думає насправді. І тобто це велика прохалина. А чи відбувається? От свого часу були цілі інституції, знову ж таки, в першу чергу західні, які досліджували Радянський Союз, ну, тому що це потенційний ворог. Але дивна річ, я не знаю, погодитись ви чи ні, мені здається, що зараз от якось перестали досліджувати Росію, і дуже часто в країнах Заходу, в мене складається враження, що вони просто не розуміють сучасну Росію, причому
причому першим одним із таким був прекрасний антисовітолог Генрі Кісінджер, який був одним із автором розвалу Радянського Союзу. А потім він, от як наче втратив щось, він подумав, що Росія може бути демократичною країною. І він був одним із тих, хто транслював якісь меседжі не дуже зрозумілі. От, власне, він виходив з того, що з Росією можна співпрацювати якось, ну, в нинішньому їх стані. Хоча за кілька років він перед смертю своєю, він змінив позицію свою. Ага. Але, тим не менш, от, у мене складається враження, що зараз на Заході аналітики Росію просто недооцінюють, тому що вони її не знають. От, можливо, ця школа втрачена. Чи погодитесь ви, чи ні? Я думаю, що там не до кінця. Тобто, так, є таке явище, про яке ви сказали, але мені здається, що є різні напрямки зараз дослідження Росії. Тобто, є декілька підходів, але так, щоб люди на Заході взагалі не розуміли, що це Росія, що там відбувається, то ні. Тобто, питання такі середовища є, зокрема, у Британії, у Польщі, у Німеччині теж. У Німеччині, наприклад, є декілька напрямків, декілька осередків дослідження Росії. Ну і деякі з них, вони тверезо, дають тверезу оцінку обстановки. Так що мені здається, що ця аналітика непогана, по суті. Питання, як вона доходить до політиків, до ЗМІ. Мені здається, що в цьому є проблема. А якщо я згадав, що ви ж за освітою історик. Да. Якщо говорити про українсько-польські стосунки, а історія у нас спільна, там, починаючи з Болеслава Мешка, Болеслава Хроброго, котрий бував у Києві, скажімо так. Так, так. Хоча інакше потім теж були у Польщі з візитом у відповідь. Да. Я хотів запитати, у нас були такі часи, коли там пліч-опліч билися українці і поляки проти спільного ворога. Були, безумовно, часи, коли билися один проти одного. От, як країнам жити з оцією, жити по-сусідськи, з оцією непростою історією, коли кожному є в чому звинуватити того іншого. Але якщо ж звинуватити, то це може тривати безкінечно. Які алгоритми історичні і суспільні тут працюють, коли дві країни, у яких там якісь питання один до одного, але тим не менш вони живуть поруч і живуть нормально? Звичайно, жити. Тобто розмовляти, старатися взаємно порозуміти, зрозуміти один одного. Це, мені здається, що ці всі історичні питання, вони зараз перейшли на другий план. Тому що перше, покоління людей, які пам'ятають Другу світову війну, ну їх вже, цих людей насправді вже немає. Тобто є можливість побудови відносин на нових фундаментах без цього, без цієї спадщини Другої світової війни. Друге питання, ми насправді зараз будуємо нову історію, тобто будуємо під час російської агресії, будуємо нову якусь відносин. І мені здається, що треба будувати від нуля і на ці історичні питання якось там вирішити їх треба. Там є багато складнощів, але мені здається, що зараз це не головне питання. Це головне – це допомагати Україні і допомогти їй поборити ворога, ну, спільного ворога, як показує історія. Ну, тут очевидно, що працює оця формула, яка була озвучена, до речі, в Польщі. Прощаємо і прощення просимо. Ну, це нормально, коли нормальні люди між собою спілкуються. Але ж є речі, які нагнітаються. Там у Польщі є сили, які там будуть нагнітати тему Бандери. У нас будуть знаходитись сили, добре, що вони. Я не буду підказувати в ефірі, яку антипольську тему можна нагнітати там в Україні, нехай цього не буде ніколи. Але ці речі ж вони
намагаються маніпулювати суспільною думкою отак штучно, саме в сенсі політичних маніпуляцій. І цим політичним маніпуляціям потрібно протистояти. Що їм має протистояти? Ну, є реальні проблеми. І, на мою думку, дуже добре би зробило, якби Україна, Київ, тобто офіційний Київ, якби змінив підхід до деяких питань. Тобто ми в Польщі чекаємо на можливість ексхумації тіл поляків, які тут загинули під час Другої світової війни. Ну, чесно кажучи, це були жертви УНУПА, і вже багато років є, не можна їх похоронити. Тобто колись було так, що там не можна зараз про це говорити, бо є там пандемія, раніше Майдан, пізніше війна. Тобто ніколи немає, якось цілий час є блокада на це питання. І ми у Польщі очікуємо, що колись швидко це зміниться. І це, мені здається, що це є така це було б таке рішення, яке би дуже допомогло б покращити наші взаємні відносини, зокрема в області історії. І, власне, в цьому, по великому рахунку, не вбачається жодних проблем. Ну, можливо, проблема в тому, що у нас, вибачте, війна, але чому до цього це не було зроблено? Я наприклад, не знаю. Тому... Так, я теж не знаю, чесно кажучи. Ну, наше ставлення є таке, ну, людське. Тобто ми хочемо похоронити наших співвітчизників. Тобто мені здається, що зараз для українців це має бути дуже зрозуміло. Після Ізюму, наприклад, цих ексхумацій в Ізюмі. Тобто ми просто хочемо похоронити людей, які колись тут загинули. Із якихось там таких, ну, політично-адміністративних причин цього ми не можемо багато років зробити. Тобто мені здається, що це нескладне рішення дуже би допомогло покращити наші взаємні відносини. Да, Якубе, щоб трошки перейти до більш легких тем, але не менш цікавих. Я страшенний любитель історії, а тут перед мною сидить польський історик. От, у всякому разі, за освітою. От, тому я не можу втратити нагоди запитати про те. Я знаю багатьох українських реконструкторів, і там ламаються списи, і постійно дискутуються питання, і на нього немає однозначної відповіді. Хоча мені здається, що я здогадуюсь про правильну відповідь. Навіщо знаменитим польським крулатим гусарам крила? Чи знає польська історична спільнота відповідь на це питання? Ой, я насправді історик не цього періоду. Я давно вже не читав про цей період. Але наскільки я пам'ятаю, це, на мою думку, це ці хусажі, це була, ну, дуже заможна шляхта. Угу. Мені здається, що це була така ознака їхнього статусу. Але, ну, я не впевнений. Тобто я дуже зараз так. Ні, я справа в тому, що абсолютно згоден, тому що я якраз досліджував це питання. І... Мені здається, що в цьому не було ніякої практичної, як сказати. Ну, цінності. Так, да. Так. Ну, тому що там є версії, що там аркан, це з крила захищали гусара від того, щоб на нього накинули аркан. Ну, по-перше, аркан ніхто не накидував, а по-друге, крила, ну, якщо накинути аркан на те ж крило, то воно ж міцно причеплено. От, що там крила під час бою, вони так, коли гусари скачуть, вони так тріпощуть, що це фур, наганяє страх на ворога. Хоча, коли скаче конячка, там вона так копитами гупає, що нічого не почуєш. Тим паче, що це тяжкі коні були. Да. А от статус, що, о, це красиво просто. От так, це були шкіри лампартів, левів. Тобто це, мені здається, що це так разом взяти, це була ознака статусу. О, я радий, що ми дійшли згоди в цьому дискутивному питанні, тому що хочете, щоб реконструктори почали гаряче дискутувати, запитайте у них, навіщо польським гусарам крило. Там розпочнеться таке. Але якщо від цього перейти от до теми нашої спільної історії, знову ж таки, історії непростої, чи можемо ми говорити, що
якісь спільні історичні дослідження українських і польських істориків, або просто, в тому числі, до речі, наскільки класні і сильні в Польщі реконструктори, я просто у захваті. Ну, різних історичних періодів, я знаю не багатьох, але з ким спілкуюсь, це от просто фанати своєї справи, і причому дуже фахові, дуже професійні. От приємно мати справу. Я до чого? Що дослідження спільне історії, в тому числі непростої двох країн, як ви думаєте, воно чому сприятиме? Тому що кожен може ухопитись за своє, і знаєте, а тут ми вас побили, та ні, тут ми вас побили, а згадаємо те, згадаємо оце. Чи це навпаки сприятиме якомусь єднанню, і якщо ми досліджуємо щось спільне, хоча і в тому числі конфліктне, то це все одно, ну, чи можуть бути знання на користь, а не на шкоду? Чи навпаки, на шкоду, а не на користь, якщо ми досліджуємо історію, ну, згадаємо події на Волині там під час Другої світової. Насправді ці події на Волині, ну, і період, міжвоєнний період, тобто 20-30 роки плюс Друга світова війна, це насправді тільки це одне питання, яке ділить середовище істориків у Польщі і в Україні. А крім цього, є спільні дослідження, там немає ніяких суперечок, ніяких конфліктів. Так що мені здається, що тема, яка трошки в Україні забута, це 19-20 рік, ну 20-й рік насправді. Ага. Коли відбили Пілсудський Петлюра. Мені здається, що в Україні чомусь Петлюра, він якось так, ну, мало хто про нього пам'ятає. А це, на мою думку, неправильно. Це був військовий та політик, ну, великого формату, на мою думку. І так що ці дослідження є, вони зараз проводяться на багатьох рівнях. І мені здається, що в цьому немає ніяких проблем серйозних, крім цього періоду Другої світової війни. Нагадаю нашим глядачам, що Пілсудський і Петлюра разом взяли Київ, вибивши звідтіля червоних, але довелося відійти, тому що в Київ потім вже увійшли білі. Війна. Червоні. Ні, мені здається, ні. Червоні, білі, да? Білі, вони в 19-го, літо, осінь 19-го року. Тобто це було раніше, на рік раніше від Пілсудського та Петлюри. О, як приємно, коли польський історик знає історію краще, ніж я. Завершуючи вже, на жаль. Якщо повертатись до нинішніх подій, от, Якубе, минулого року ми зустрічались, ви регулярно буваєте в Україні. Ваші враження від України минулого року, України цього року, чи є різниця? Що ну, тому що ми то тут і у нас очі на самих себе, ну такі, ми самі до себе звикли. І хто там пам'ятає, яким я був рік назад? А ви можете це бачити, ну, як такий об'єктивний спостерігач, тим більше це ваша власне ваша робота. З якими висновками для себе ви будете повертатись у Польщу? От що ви побачили, якою ви побачили Україну цього року? Насправді, на такому побутовому рівні ніяких серйозних змін я не бачу. Тобто, більш-менш як було, є як було. Тобто, різниця є велика у війську. Багатьох, на жаль, багатьох хлопців вже немає. Військо втомлене, військо чекає мобілізації, поповнення. Ну, і це така серйозна різниця. Це можна почути в спілкуванні, це... Я б сказав, що це головна різниця між весною 24-го року, а весною 23-го року. Ну і звісно, тоді ми чекали на контрнаступ. Очікування були великі, а на жаль, маємо, що маємо. Та, ну, але, тим не менш, разом до перемоги, і, Якубе, я щиро вдячний. Я візьму на себе відповідальність подякувати вам від України і за ваші приїзди, і за вашу
хоча ви не називаєте це волонтерською діяльністю, тим не менш вона така є, і зрозуміло, що наші бійці її дуже сильно цінять. Ну і чекаємо ваших аналітичних. От нам цікаво, якими нас бачать, ну, в вашому випадку, із польської сторони, тому що цікаво і корисно на себе подивитись трошки іншими очима. І цьому завдячуємо вам. І щось мені підказує, що ми з вами ще не один раз побачимось. Дякую, Якове. Дякую. В житті-то ми спілкуємось на ти, тому дякую, друже. Дякую. Обов'язково побачимось.